Впродовж 2018 року на ремонт автомагістрали у Чернівецькій області службою автомобільних доріг буде освоєно майже півмільярда гривень. Одним із наймасштабніших проєктів є реконструкція дороги Чернівці-Житомир протяжністю більше 300 кілометрів. Детальніше через мить. Загалом цьогоріч службою автомобільних доріг Чернівецької області буде освоєно близько 500 мільйонів гривень, з яких майже 200 мільйонів складають кошти, які надходять у результаті митного експерименту, які будуть освоєні на 12 ділянках доріг Буковини. На даний час на всі об'єкти виготовлена проєктно-кошторисна документація, проведені торги, визначено переможця. Процедури торгів так завершені. Значить, роботи на двох об'єктах завершені в повному обсязі. Ще два об'єкта готуються до здачі в експлуатацію. І на решту об'єктах активно проводяться роботи. Зараз триває капітальний ремонт дороги Чернівці-Житомир. Станом на сьогодні виконано більше 90% робіт та освоєно майже 280 мільйонів гривень. По напрямку Житомир-Чернівці на цій автомобільній дорозі. Це перша ділянка, вона введена в експлуатацію протяжністю 5,8 км. Це перед Хотином ділянка. І в стадії вже завершення готується підвод. 3 ділянки загальною протяжністю 15 кілометрів. Це Недобоївці-Керстенці, Керстенці-Денівці і від Денівців через міст, до моста, через річку Ренгач. Микола Швець, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.